ми сьогодні зранку повісили плакат з вимогою ухвалити закон про розширення меж дії доступу до публічної інформації. От цей плакат висить 0947, там символічно цифра має вигляд палаючі автомобільної покришки з нагадуванням депутатам, що існують різні методи на них впливу, і ухвалення цього закону – це реальний крок зустріч прозорості політиків, власне, те, заради чого Майдан і збирався.